часто можна почути фразу «мистецтво поза політикою». Однак 2014 рік, а пізніше цьогорічне 24 лютого, показали, що ця формула, на жаль, не діє. Мистецтво було, є і буде завжди політикою. Митці, коли у державі війна, не можуть просто стояти осторонь. Вони завжди повинні бути включеними у політичні реалії. Проте, як люди творчих натур проявляють себе під час цієї війни, сьогодні поговоримо. А мене звати Вікторія Аврамчук. Насамперед про візуальне мистецтво. Під час цієї війни особливо популярними стали карикатури. Це такий живопис, у якому художники висміюють людей, зображаючи їх спотвореними та комічними. Одним із найпопулярніших українських художників-карикатуристів є Юрій Журавель. Його роботи не просто викликають сміх, а й викривають вади висміюваного явища та спонукають до роздумів. Окрім карикатур в інтернеті, візуальне мистецтво неабияк проявило себе під час цієї війни і на вулицях. Практично увесь Львів та інші міста України обмальовані патріотичними графіті невідомих художників. Хоча не тільки Україна обмальована. Ось, приміром, мурал попрощання українського прикордонника із дружиною у Литві. Весь світ підтримує Україну, художники з інших країн, зокрема. Однак візуальним мистецтвом можна лише милуватися, або ж за допомогою нього висловлювати свою громадянську позицію. Живопис вміє лікувати та зцілювати. Арт-терапія. Чули щось про це? Ви й уявити не можете, наскільки це помічний метод вилікування психологічних травм під час цієї війни. Ходімо, я вас деким познайомлю. Першого дня війни ви проводите арт-терапію для діток з лікарні «Ахмадит». Чому ви вирішили цим займатися? Напевно, я, так як і решта людей, які були просто охоплені цим жахом війни, вирішили кожен на своєму місці зробити якусь добру справу і бути корисним людям, які нас оточують. Так як до Львова почало прибувати дуже багато діток з різних регіонів, і ці дітки потребували допомоги не тільки лікарської, але і моральної підтримки, я прийняла рішення своєю донькою займатися арт-терапією у лікарні «Охмади» та в інших закладах, куди поступали дітки. А от яка взагалі суть арт-терапії? Як вона лікує діток? А тут я хочу відповісти словами однієї з мами, з боярки з-під Києва, яка сказала, коли ми в Охмадиті позаймалися з дітками арт-терапії, і вона каже: «Пані Наталя, те, що ви робите для наших дітей, це є ті самі капельниці, але капельниці для душі. Тому що, дякуючи вашим заняттям, діти легше переносять всі процедури, вони частіше усміхаються, і це насправді їх лікує». Чи можливо взагалі лікувати нею дорослих? Так, звичайно. Арт-терапія – це насправді така практика, яка дуже гарно працює не тільки з дітьми, а й з дорослими. У вас як зразок є дуже цікава ця робота. Що вона означає? А вона означає щастя дитини, якій навіть 2 років не було. От той малюк пальчиками просто, от тут є такі маленькі відбитки. Ця дитина ставила такі плями і вийшла така мега-крута абстракція, що не кожен дорослий митець може таке зробити. Чи можна арт-терапію проводити самому вдома? На мою думку, можна. Просто варто набратися собі сміливості, дозволити творити. Взяти багато фарб, не побоятися запацькати руки, одяг і просто відірватися в творчому процесі. Так, з художнім мистецтвом розібрались. Перейдімо до мистецтва слова. Від 2014 року в Україні активно розвивається воєнна література. У книгарнях можна знайти чимало мемуарів солдатів, навіть художніх творів. Вочевидь, романи про повномасштабну війну, що розпочалась 24 лютого, ми побачимо трохи згодом. Потрібно дати нашим письменникам трохи часу, бо написання і видання книжки – це дуже довгий процес.
В інтернеті можна знайти безліч віршів на воєнну тематику. З перших днів війни українську поезію накрила патріотична хвиля. Я думаю, чимало написано сценаріїв до фільмів про цю війну. А зрештою, чого я вам розказую? Ходімо, запитаємо про це у професіонала. Коли ви почали писати вірші? Коли ви написали свій перший вірш? Я почала писати вірші у віці 10 років. Тоді, як сьогодні пам'ятаю, перший мій вірш був як твір на домашнє завдання з української мови, і він називався «Троянда». Спочатку війни, чи багато ви віршів написали, чи є у вас, скажімо так, натхнення? Так, з початком війни я написала багато віршів. Правда, були періоди, коли не писалося взагалі. Але були такі певні емоційні моменти, коли ти не можеш написати, коли ти мусиш це все вилити на папір. І тепер пишеться навіть, мабуть, вдвічі більше, ніж до того. На вашу думку, які повинні бути дії поетів, там сценаристів щодо держави та людей? Я думаю, що зараз ключовим питанням і зараз, і коли, дай Боже, ця війна завершиться, підняття на максимальний рівень всього українського і викреслення повністю усього російського. Я вважаю, що ми забагато часу були толерантними, забагато часу ми були занадто гостинними, занадто добрими і відкритими до питань російської культури. І я би в першу чергу зі всіх навчальних програм, зі всіх освітніх, мистецьких напрямків виключила повністю всі питання, які стосуються російської культури, без єднання, без братання оцього. Немає сірого, є біле і чорне, є українське, а є російське. І я вважаю, якщо ми за цим принципом будемо жити, то більше того, що зараз в нас відбувається, не повториться. А це дуже важливо. Дякую вам. І на кінець я би хотіла попросити вас, щоб ви нам зачитали якийсь свій вірш. Я вирішила зачитати вірш, який був написаний вчора. «Навчи мене ходити по воді, навчи мене, як жити під водою, бо ми з тобою вже не молоді, щоб довго так чекати до відбою, щоб довго так чекати на життя, молитися за тих, кого не буде. Навчи мене ходити в укриття, навчи мене, як вийти знову в люди, сміятися, вдавати, що живі, що вчора з нас ніхто не встав на міни, і знову йти, бо соніш по траві. Навчи мене, коли я на колінах, коли в полон не здалася орді, найкращих в мене забирає небо. Навчи мене ходити по воді, по морю сліз, яке веде до тебе». Мистецтво – це те, що допомагає нам подивитися на світ під іншим кутом. Ви можете бути як просто спостерігачем, так і взяти до рук ручку чи олівець та щось намалювати чи написати. Це також свого роду певна терапія. Називається творчість. А мене звати Вікторія Аврамчук. Бажаю всім гарного настрою! Слава Україні!